Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота і ми починаємо. Розпис одягу – цікавий вид мистецтва, який вимагає зосередженості, знання техніки і вміння користуватись інструментом. Отож, сьогодні до нашої студії ми запросили майстриню – це Надія Солоб, яка знає, як працювати з цією технікою, знає, як розписувати одяг. І ми дуже раді бачити і вітати вас у нашій студії. Здравствуйте. Тож, Надія, пригощайтесь чаю. І будемо говорити взагалі про цей вид мистецтва. Справді, розпис одягу, тим більше в такому вигляді авторському, він взагалі дуже приваблює, тому що можна розписати будь-який одяг і зробити його ексклюзивним. Да. Отож, для вас це щось, так? Це щось особливе. Да, ну, я, мабуть, розкажу о том, як я к этому прийшла. По образованию я архитектор, но долгое время я работала дизайнером графическим и работала за компьютером, а мне хотелось вот чего-то такого ручного. Я не знала еще тогда, к чему приведет мои тогда вот эти... Знания там мира, да. Какие вы накопичивали. Желания мои к чему приведут. И когда вот с появлением первого ребенка у меня, я узнала о таком направлении, что есть роспись по ткани. Меня это очень сильно увлекло, вдохновило. Я сразу приобрела все необходимые материалы, расписала себе куртку. Все были в восторге. И пошло-поехало. Меня уже было не остановить. Я рисовала и друзьям, и знакомым, и себе. И были, сразу появились буквально, там, как я только разместила страницу в Инстаграм, сразу через неделю у меня появились и заказчики. И, конечно же, их отзывы и положительные эмоции меня вдохновляли и вели только вперед. Це як добре, бачите, як все почалося. Дуже швидко ви в такому направленні знайшли себе і почали показувати, наскільки ж може бути гарним розпис на тканині. І так зараз хотілося б дізнатися технічні моменти. Отож, чи уся тканина підходить, які фарби потрібно мати. І от ви зразу почали працювати, чи все вийшло? Чи, можливо, були якісь неточності, з якими б довелось працювати? У мене якби була вже база художественная, так как я архитектор, и я уже владела этими всеми навыками, я просто использовала, ну, новую технику пробовала. Я никогда не рисовала на ткани, ткань ведь она как холст художника, только эти холсты, как оказалось, можно носить. И я бы хотела немножко рассказать историю, откуда же это все пошло. Это все началось с того момента, когда одежда стала культом, когда люди начали самовыражаться за счет одежды, они искали свой собственный стиль. И появилось такое понятие, как кастомизация. Кастомизация — это видоизменение внешнего вида одежды при помощи... Ну, різних матеріалів, так? А ми можемо сказати, що? Чи є якісь особливі матеріали, які допомагають зробити одяг авторським? Ні, ну, в общем, їх видоизменяли, і це пішло із далеких 80-х, коли уличная молодежь вийшла на вулицю, і вони хотіли самовыражаться, і вони кастомізували в большинстві случаев там джинсові куртки, джинси. Кросівки, ми знаємо, як вони, да, розмальовували. Кожані куртки. І... А, до речі, джинси, коли вони з'являються в інакшому вигляді і стають там десь світлішими, десь темнішими, так, ми пам'ятаємо ще ті часи, ну, да, може, так, коли виварювалися це все, да, речі. Було такого, а коли ще, так, а коли ще почали домальовувати там білизною щось, так, малювали якісь малюнки, то це такий був, ну, своєрідний, модний такий, да, нахил. Так, теж є таке направлення, тайдай називається, це можна красками сделать такие вот хаотические разводы, а можно с помощью вываривания, выбеливания вещей, тоже очень вообще здорово получается. Но вот рисунки они выбирали, конечно, индивидуально, каждый сам для себя. И вот, допустим, можно было изображать, допустим, исторических личностей. Вот как на футболке представлено Сальвадор Дали с его уникальным вот этим видением и философией его жизни, что
я гений, и если постоянно говорить, что я гений, рано или поздно ти станеш ім. Дуже життєстверджуюча футболка, і носити таку, це значить, ви повністю погоджуєтесь з таким постулатом, ви носите її, і у вас, можливо, і самооцінка підвищується. Ну так, звісно, це однозначно повищається. Дуже гарний малюнок, хочеться його розглядати. Я з вашого дозволу просто хотіла би показати ближче. І розглядати взагалі хочеться дрібнички, от, з якими ви працюєте, тому що так здається, що ніби ну, малюнок так, зроблений, ну, от, що це можна зробити, але насправді дуже професійна робота, і видно, як ви працюєте, скільки ви зусиль докладаєте, і це ж треба розробити макет, мабуть, так? Конечно, спочатку. Да. Все починається з розробки макета, якщо це, допустимо, з клієнтом робота, то я узнаю, який кінечний результат хоче отримати клієнт. И тогда я уже предлагаю несколько вариантов эскизов, и если все ок, ми приступаємо к рисуванню. Надя, так, це справді серйозна робота. Ми зараз взагалі хотіли би поговорити більше навіть не про комерцію, а про авторство, так, про стиль, про ваше бачення. Добре, коли люди хочуть щось, так? А ще краще, коли художник сам бачить, коли він щось розуміє, щось хоче зробити. Ну, от це, кстати, я рисувала, це я сама вдохновилась, я дуже люблю цього художника, Сальвадор Далі, і я нарисувала цю футболку. Просто от мені захотілося, от порив у мене душі був. Так, ну це справді, тоді це авторська річ, тоді можна сказати, що це і ваша задумка, і ваше втілення, і взагалі розробка вся повністю. Це художник тоді може сказати, ну все, я вже став, я став художником, здійснилося моє мрії, моє бачення, я можу все це зробити. Зовсім інша робота, така тендітна, ніжна. Зараз покажемо цю футболку, ось так вона виглядає. Будь ласка, тут ми, якщо ближче подивимось на неї, то і тканина вже інша. Ми бачимо, що вона така більш щільніша. І ткань другая, і техніка другая. Тут примінена більш акварельна розпись. Це просто неймовірно. Картини. От картини на футболках, це просто, я не знаю, як це можна пояснити. Взагалі, ми бачимо і техніку, ми бачимо вираз митця, і справді робота просто неймовірна. Вона вся зроблена дуже гарно. Ми, якщо повернемо її назад, то оця квіточка, ну, це просто щось таке, от хочеться волосся, мабуть, підняти і носити, тому що ось ця квіточка, вона багато чого коштує, вона насправді класна. Так, це небольшой нюанс, який доповнює повністю образ. Дуже гарно, дуже гарно. Рукава, ми бачимо, що тут і рукава розписані, ось так вони виглядають. І з одного боку є, з іншого немає, але це все одно робота і задум художника, який все це бачить. Так, дуже гарно, Надя. Спасибо. Ми ще подивимось сьогодні ваші інші роботи. Я знаю, що це не всі, у вас багато чого є. Да. Але все одно, хоча б познайомитись з вами, як з авторкою, то нам потрібно це. Тому що кожен художник повинен показати себе якомога краще з усіх боків. Ось зараз ми бачимо ваші роботи. Що тут? Це така була розробка взуття. Обратилась косметолог, я робила розпись обуви. Я создавала на подарок футболку, друг другу подарив футболку. І... Дуже яскраві. До речі, такі класні вот у вас ідеї. Прям джинси мене дуже сильно, вони прям, це просто космос какой-то. Так, вони не так, вони космічні, вони взагалі такі яскраві. Джинси, да. Я, знаєте, коли дивилась на ваші роботи, я так довго розглядала, я не могла зрозуміти, як так може взагалі на тканині все це бути. Тут не лише, мабуть, ескізи, тут ще коли ви в процесі, мабуть, працюєте, допрацьовуєте якісь деталі, дрібнички. Ну, це необ'яснима річ, я коли сажусь, это своего рода медитация начинается. И я вот просто вот, я знаю, что делать. Мне иногда я не могу объяснить сам процесс, но я просто беру и делаю. Вы, как будь-який митець, просто творите, так? Да, да. Дуже класні, класні, яскраві такі роботи. Я знаю, що фарба, насправді, вона не така вже і проста. От та фарба, яка на тканині, до неї треба звикнути, треба знати, як з нею працювати, що з чим поєднується, тому що вона може
може бути сьогодні, наприклад, такою вам здатися, так? А завтра ви дивитесь, вона вже потекла, чи там починаєте прати і бачите, що ну, щось не те. Отож, як треба ставитись взагалі до підбору матеріалів і техніки, щоб знати, як з нею працювати? Есть разные производители красок, которые выпускают именно акрил для текстиля. Ну, я в большинстве случаев использую краску. Ну, вот мы будем декола. Ми зараз покажемо акрилову, просто, що як, да. вона, так, як вона називається, не можемо показати, хорошо. Але ми знаємо, що вони є такі. Так, да, їх дуже багато. І прийдя в магазин, навіть спросити у консультанта, він вас проконсультує, їх ну, дійсно дуже багато. Ви не розтіряєтесь, да, і ви знайдете те, що необхідно. Головне, некоторые рекомендують і, може бути, говорять, що можна і звичайний акрил використовувати для розписи по ткані, але я не рекомендую. Рекомендую это делать, потому что специально разрабатывается краска, она и называется акрил для ткани, потому что в нее входят специальные смолы, которые позволяют краске, ну, дают краске эластичности, потому что мы садимся, мы двигаемся, и чтобы оно не топорщилось, не топорщился рисунок, оно придает очень красивый вид, естественный mm-hmm. вид. Одежде. А, Надь, покажите свою футболочку, яка гарна, да. авторська розробка, так? Ви носите, свої речі? Ношу, да, но не всегда бывает и настроение, потому что, когда с этим работаешь, то носить это не всегда уместно. Я Чому? Просто настолько этим всем пропитана, что иногда вот хочется и отдохнуть, иногда хочется и однотонную какую-то вещь одеть. Да, а вот когда вот именно настроение такое вот ух, то, конечно, я ношу и с радостью. Біля вас еще есть дуже класна куртка. Да, джинсова куртка. А, какая она гарна. Ну, подивіться, тут теж витвір мистецтва, тут так класно розписана. Дівчина, ми бачимо, що позаду це є. Це чоловіча чи це жіноча? Яка це річ? Це женська. Ну, скоріше всього, оверсайз куртка. Уже, ну, можна і мужчині, звісно, її носити. Угу. Ну, можуть носити і чоловіки, і жінки, так, але вона виглядає, ну, просто неймовірною. Така ніжна, в дуже класних теплих тонах виконана, біле, тут яскраве таке от жовте, аж блищить, виблискує. І... Да, золоті полоси додають особий шарм і утонченість цієї куртки. І от іменно такий рисунок спеціально підбирався під цвіт куртки. Тут справді, коли да. дивишся на тканину, вже одразу з'являється, мабуть, декілька варіантів, як можна її розробити. І я бачу, що ви багато кольорів не використовуєте. Все приблизно в одній гамі, і так, щоб не було занадто, так, щоб це виглядало дуже гарно. А спереду ще щось є, так? Ні, спереді, вона спереду нічого да, там нічого немає. Нету. Ну, тут не треба. Тут вона позаду, вона вже доповнює себе повністю, і справді така річ ексклюзивна. Да. Надь, а от як вам здається, взагалі люди, які носять такі речі, ви одразу звертаєте на них увагу, дивитесь, як вони виглядають? Ну, звісно, чоловік одразу, якщо він сам определяє, хоче він привлекать общение, внимание к себе или нет. И когда человек публичный, он, конечно, он хочет это все самовыразиться, показать, что он такой уникальный, неповторимый. И ведь эта одежда и делает человека таким... Особливым, да, так можно особенным. Сказать. Угу. С приводу пензликов, я дивлюсь, у вас просто целый набор разных это, и широких да, узельков. Это небольшое количество, которое я взяла с собой. Ну, хочу рассказать. Для росписи по ткани лучше всего использовать кисточки синтетические. Они очень хорошо держат форму, и краска на них тоже очень ну, держится. Да. Вот, допустим, вот тоненькая кисточка, ею, конечно, уже там финишные работы проводятся, и контуры... І, в общем, вона вже для деталізації нужна. Ой, скажіть, Надь, а якщо ви, наприклад, вже написали цю картину от на тканині, і ще хочеться щось додати, чи можна виправити ситуацію? Як? Чим? Можна, звісно. Можна поверх предыдущого слоя нанести новий слой краски, або просто вот, добавить какой-то там елемент. Угу. Дополнительно. А вот я захотела. Не, смыть уже, к сожалению, не получится.
эта краска настолько быстро и сильно впитывается в волокна ткани, что это буквально, даже если капля случайно капнет, это молниеносные такие должны быть движения, то необходимо просто бежать и застирывать. Если это не сделать, то это уже, ну, надо придумывать, чем это обыграть. Перекрыто, да, и что добавить. Угу. А у вас, до речі, бывали такие випадки, что ну, так все классно, вы уже сделали речь, и тут випадково пляма. Что тогда делать? Ну, вот прям, чтобы вот критично вот не было таких ситуаций, а если и были они, то я, это же полет фантазии, там добавил брызг, там еще что-то, цветочек, и все, и уже как бы оно так и надо. Ну, треба справді художникові дати можливість попрацювати так, щоб розгорнутися, зробити вже з цієї роботи повну версію і заспокоїтись. Я очень люблю, когда мне говорят, я тебе довіряю і сделай мне те, що... Да, хочеться, то, що хочеш, да, то, що хочеш ти, я... А що більше подобається? Це якісь, ну, я так дивлюсь, що якісь дуже цікаві роботи, так, портретні, чи можуть бути якихось відомих постатей, чи якась от така от фентезі. Ось з цим ви працюєте? А квіточки, ну, може, якісь? Мені, як душі, ближче, звісно, абстракція. Ну, а то, що люди просять... Ну, звичайно, ну, то ж те, я, що просять, я рекомендую, ну, все равно я добавляю свої якісь нотки, то, що вот мені нравится, і то, що я би хотіла воплотити, і це і мене как бы мотивує, тому що мені... Угу. Надь, а чим треба закріпляти потім? Після того, як ви вже все зробили, чи ця фарба потребує закріплення особливого? После нанесення краски на изделие ми ждемо 8-12 часов, и после истечения времени мы просто проглаживаем сам рисунок с изнаночной стороны. Это закрепляется вот так вот краска. А на чому треба тримати? Просто на тканині? Гладильная доска, ну это ж просто... Просто когда мы начинаем рисовать, обязательно мы вкладываем между тканью подложку, чтобы краска не просачивалась ко второй стороне одежды. Да. А подкладка из тканины повинна быть? Нет, подкладка должна быть или пластик, или какой-то плотный картон. Ну, бумагу не используйте, потому что через бумагу все равно ткань может проникнуть к спинке. И ну, вот у меня тонкий лист ДВП. Угу. Це ваш такий... Да. Да, он у меня уже весь в отпечатках, от которых оставляли от изнаночной стороны ткани. И он у меня просто, вот уже вот 6 лет я занимаюсь росписью одежды, и я до сих пор им пользуюсь, и там прям такая абстракция. Уже можно выставлять его, как прямую картину, да, так? Да. Надь. Ну и наостанок, еще тут хочется показать ось такие, це, не знаю, для, мабуть, для контуров, так? Да, это контуры. Это в тюбике, это контур, в нем находится краска, просто дозатором мы, вот, кстати, рисовала я на футболке «Я гений по контуру головы» вот этим золотым контуром. И есть также маркеры, они тоже контуры, контур создают, и можно даже одними фломастерами, вот этими маркерами, разрисовать себе футболку, не прибегая к краскам. Так, ну, бачите, они тоже не смываются, да. Мы сегодня дізналися и взагалі поговорили про усе, що стосується розпису тканини. Дуже класні роботи ви нам показали. Наді, дякуємо, що прийшли, знайшли час, спасибо, тому що я знаю, у вас багато дуже роботи, але все одно ми побачили сьогодні витвір мистецтва у багатьох проявах. Це і такий верхній одяг, і трошки нижнього. І дуже хочеться, щоб всі ці роботи вас надихали на створення іще більшого об'єму, щоб ви працювали в своє задоволення і дарували радість іншим. Тому будемо раді бачити вас ще в нашій студії, а ми зустрінемося з вами за декілька хвилин.